Японія ніколи не визнає так званої анексії Криму і вважає неприпустимою російську агресію на Донбасі. Про це під час зустрічі з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм заявив новопризначений надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Такаші Кураї. Він наголосив, що країна Східного Сонця підтримує державний суверенітет і незалежність нашої держави. А Андрій Парубій підкреслив, що українці трактують російську агресію як глобальну загрозу безпеці у світі. Це не просто війна між двома країнами. Спікер українського парламенту Андрій Парубій запевнив, що докладатиме усіх зусиль для міжпарламентської співпраці між державами. Окрім цього, було відзначено і важливість ухвалення законів про національну безпеку та антикорупційний суд. Українська парламентська делегація візьме участь у роботі 140-ї асамблеї Міжпарламентського союзу. Голова Верховної Ради Андрій Парубій під час зустрічі з послом Катару в Україні Гаді Аль-Гаджі підтвердив свою участь у заході. Асамблея відбудеться з 6 по 8 квітня у столиці Катару, місті Доха. Сторони обговорили активізацію міжпарламентської співпраці між державами. Андрій Парубій та Гаді Аль-Гаджрі проаналізували перспективи підписання угоди про співпрацю між Верховною Радою України та Консультативною Радою Держави Катар. А також обговорили питання збільшення економічної співпраці, зокрема щодо експорту газу з Катару. Менше 0,5% електронних протоколів залишилось опрацювати Центральній виборчій комісії. За попередніми даними, беззаперечним лідером президентських перегонів став шоумен Володимир Зеленський. За нього проголосували 30,22% громадян. Чинний глава держави Петро Порошенко набрав 15,94% голосів. Явка на виборах президента склала понад 63%. Найактивніше голосували жителі Львівської та Волинської областей, там на вибори прийшли майже 69% виборців. Активними українці були і у столиці, свій вибір зробили майже 68% киян. Найнижча явка спостерігалася у Закарпатській області, там бюлетені отримали 47% громадян. За три дні до поліції надійшло 2690 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушеннями виборчого процесу. За даними фактами, розпочато 71 кримінальне провадження. Порушення здебільшого пов'язані з незаконною агітацією, фотографуванням та пошкодженням бюлетенів, підкупом виборців, неправдивими повідомленнями про замінування та спробою винести бюлетень за межі дільниць. Загалом міжнародні спостерігачі, громадські організації та експерти кажуть, що перший тур волевиявлення пройшов без масових правопорушень. Це має з однієї сторони нас всіх тішати, і це до певної міри так і є, і потрібно подякувати в тому числі працівникам Нацполіції і керівнику відомства та Міністерства внутрішніх справ, який все-таки залишився вірний своєму слову, зберіг оцю об'єктивність, і ми з вами не могли і не чули, і не говорили в день виборів про те, що мають місце якісь порушення масові закону, які зривають волевиявлення громадян. Оскільки у першому турі жоден претендент не набрав понад 50% голосів українців, 21 квітня чекатиме другий тур виборів. Його Центральна виборча комісія оголосить після опрацювання всіх протоколів, а результати вже другого туру ЦВК оприлюднить до 1 травня. Інавгурація новообраного президента України буде проведена не пізніше 3 червня 2019 року. Тим часом чинного главу держави Петра Порошенка підтримують у Німеччині. Заступник голови фракції Християнсько-демократичного союзу Йоган Вадефул заявив, що в умовах військової агресії з боку Росії Україна не може дозволити собі недосвідчене керівництво, адже Кремль обов'язково цим скористається. Натомість телевізійний комік та екс-мер столиці Ісландії Йон Гнар підтримав кандидата у президенти шоумена Володимира Зеленського. Він зазначив, що очолив місто у 2010 році під час економічної кризи, не маючи при цьому жодного досвіду в політиці. Натомість за 4 роки роботи його команда змогла реконструювати фінансову систему, поліпшити інфраструктуру та реорганізувати школи. Офіційна Варшава заявляє, що не має фаворита на президентських виборах в Україні та підтримує будь-який демократичний вибір українського народу. Вільний, чесний і демократичний – таким перший тур виборів президента України вважають у США. Американські спостерігачі відзначили, що члени виборчкомів спрацювали ефективно, голоси підраховують швидко та без порушень. Республіканці та демократи вважають, що результатам голосування можна довіряти.
Також перший тур президентських перегонів в Україні оцінюють як вільний та конкурентний у парламентській асамблеї ОБСЄ, ПАРЕ та Європарламенті. Такої ж думки і в канадській спостережній місії. А у НАТО не коментуватимуть волевиявлення українців до завершення другого туру, адже вибори в Україні ще тривають, а відтак давати оцінку можливо лише після результатів другого туру. Загалом від міжнародної спільноти понад 2000 осіб моніторили волевиявлення 31 березня. Міжнародний республіканський інститут США із задоволенням відзначає гарну організацію виборів. Зауважень мало, члени виборчкомів добре підготовлені. І нас особливо радує, що вибори пройшли в такій мирній і спокійній обстановці. Це великий крок вперед для України. Розрив між кандидатами у президенти Володимиром Зеленським та Петром Порошенком під час першого туру виборів може стати рекордним за всю історію в Україні. За нього проголосувало 30,22% громадян. Чинний глава держави Петро Порошенко набрав 15,92% голосів. Попередній рекорд становив Леонід Кучма у 1999 році. Тоді він у першому турі обігнав свого суперника Петра Симоненка на 14,25%. Нині ж Володимир Зеленський за підрахунком електронних протоколів ЦВК посів перше місце у 20 областях держави, а Петро Порошенко став лідером лише у двох регіонах. Натомість глава держави впевнено виграв на закордонних виборчих дільницях з результатом у майже 39%, тоді як Володимира Зеленського підтримало 26% співвітчизників. У голосуванні в інших країнах взяли участь понад 55 тисяч українців. У межах держави першими підрахунок голосів завершили у Полтавській області, у той час як Вінницька очолює антирейтинг. Там підраховано лише 93% бюлетенів. Військовослужбовці на Донбасі проголосували майже порівну за фаворитів президентських перегонів. А от лідером голосування у Качанівській виправній колонії стала Юлія Тимошенко. Вона відбувала покарання у закладі у 2012 році. Там її підтримало 110 осіб з 271 виборця. Втім, в Антарктиді не знайшлось жодного прихильника Юлії Тимошенко. Там більшість підтримала чинного президента. Повага до вибору людей. Збирати Майдан не планує та робить ставку на парламентські вибори. Так народний депутат Юлія Тимошенко відреагувала на поразку у президентських виборах. Лідер партії «Батьківщина» займає за підрахунками Центрвиборчкому третє місце із 13% голосів виборців. Представниця прекрасної статі також інтригує, запевняючи, що її план по розбудові країни буде обов'язково впроваджений. Юлія Тимошенко додала, що потрапити до другого туру виборів їй завадив кандидат із аналогічним прізвищем. Крім того, її команда зафіксувала випадки використання адміністративного ресурсу. У той же час кандидат не збирається скаржитись до суду. Під час проведення цих виборів ми не один раз до цих судів зверталися. Вона не винесе реальних правосудних рішень по тим фальсифікаціям, які були. Ми просто втратимо час. 40% поліцейських, рятувальників та представників Національної гвардії не змогли проголосувати у першому турі президентських виборів. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, службовці, виконуючи свої прямі обов'язки, перебували далеко від своїх виборчих дільниць. Тому у відомстві заявили, що спробують вирішити цю проблему вже під час другого туру. Нагадаємо, у день виборів правопорядок у державі забезпечували понад 135 тисяч правоохоронців. Українців, голосуючих не за місцем реєстрації, у другому турі може не бути у списках виборців. Це може відбутися у разі затягування оголошення результатів першого туру. Про це заявила голова правління громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Вона стверджує, що кількість громадян, яким доведеться змінювати місце тимчасового голосування перед другим туром президентських виборів, становить приблизно 316 тисяч. Якщо перед першим туром було 65 днів на зміну місця тимчасового голосування без зміни виборчої адреси, то перед другим буде значно менше часу. Тож, якщо хочете змінити місце голосування, потрібно звернутися до відповідних центрів реєстрації не пізніше, ніж за 5 днів до наступного етапу виборів, тобто до 16 квітня. Люди, які мобільні категорії, вони можуть бути в день голосування на одному місці, день голосування в іншому. Тому
Це ж називається тимчасова зміна голосування без зміни виборчої адреси. Зміна виборчої адреси стається стабільна або за місцем реєстрації. От. А якщо ви хочете в той чи інший день десь проголосувати за іншим місцем, ви маєте завчасно про це повідомити, щоб не було можливості подвійного голосування і там, і там. Відповідно, процедура складна, вона не, скажімо така, займає час і багато можливостей, але для того, щоб ми уникнули там кратного голосування, кількаразового голосування, її потрібно пройти. Для походу до державного реєстру виборців, у разі якщо ви переселенець, необхідно взяти лише паспорт та написати заяву з проханням тимчасово змінити місце голосування. Іншим бажаючим необхідно ще надати довідку з місця навчання або роботи, чи документ про відрядження, або ж довідку про право власності чи оренду житла. 19 квітня для кандидатів у президенти проведуть дебати. Національна суспільна телерадіокомпанія України запросила шоумена Володимира Зеленського та діючого президента Петра Порошенка для участі у дискусії. Закон України про вибори президента визначає процедуру і строки проведення передвиборчих теледебатів. Така дискусія проводиться в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годинами в прямому ефірі, тривалістю не менше ніж 60 хвилин та транслюється в ефірі національних суспільних телерадіоканалів. Передвиборчі теледебати також можуть безкоштовно транслюватися іншими мовниками. Наразі фаворити першого туру заявили, що готові взяти участь у теледебатах. Однак у команді Володимира Зеленського повідомили, що не бачать сенсу дебатувати з чинним главою держави. А представник президента України у Верховній Раді Ірина Луценко заявила, що під час теледебатів суспільство потребує відповідей не по приколу на дуже болючі запитання. Що буде з окупованими територіями, санкціями, як будуть створюватися робочі місця та чи будуть поступки у переговорах з країною-агресором. Скільки грошей на одного свого виборця витратили кандидати в президенти, підрахував Комітет виборців України. Умовно, найдорожчий голос виявився у самовисуванця Романа Насірова. На передвиборчу кампанію він витратив 2,5 мільйони гривень, а один голос за кандидата вартує 997 гривень. Адже проголосували за нього трошки більше 2,5 тисяч українців. Це найнижчий результат у першому турі виборів президента серед усіх 39 претендентів на пост глави держави. Найдешевший голос виборця виявився для екс-голови СБУ часів Леоніда Кучми Ігоря Смішка – лише 4 гривні. Він витратив на агітацію 3 мільйони 900 тисяч гривень та отримав підтримку понад мільйона виборців. Фаворити актор Володимир Зеленський умовно віддав виборцю 16 гривень, а президент Петро Порошенко – 141 гривню. Народний депутат Юлія Тимошенко – 68 гривень. Комітет виборців підрахунок здійснював з коштів, витрачених на агітацію, порівнюючи фінансові звіти з даними голосування на сайті «Центрвиборчкому.ua».